Слов'янському краєзнавчому музеї продовжуються заходи в рамках проєкту «Музей відкрито на ремонт». 21 лютого відкрився воркшоп під назвою «Сучасні методи роботи музею». Сюди з'їхалось близько 40 музейників Донеччини та Луганщини. Загалом до нас зареєструвалося майже 50 учасників. Зважаючи на те, що у нас квота була на 30, ми все ж таки намагалися відібрати, на нашу думку, тим, кому це буде найбільш необхідніше. В першу чергу ми звертали увагу на комунальні заклади. Ну і взагалом сьогодні має до нас завітати 28 музеїв з 2 областей. Тут зібрались представники Костянтинівки, Бахмуту, Кремінної, Лисичанська і навіть Донецького краєзнавчого музею, котрий наразі зареєстрований у Краматорську. Протягом 4 днів семінар проходитиме у різних локаціях. Фахівці сфери культури працюватимуть з представниками урбаністичних студій, координаторами освітніх програм, мистецтвознавцями та експертами з комунікацій. Ми представники того самого музею, який наразі залишився без основного свого приміщення, більша частина фондів якого зараз знаходиться на окупованій території. Тому ми приїхали зараз сюди, щоб почути щось нове і, звісно, можемо мати можливість для себе побачити і заявити про себе. Приїжджали представники даної програми, да, музей відкрито на ремонт. Но это было все лишь один день, и хотелось бы более глубже узнать. Я надеюсь, что в этом семинаре или воркшопе я узнаю больше. Загалом в рамках проекту «Музей відкрито на ремонт» Слов'янським краєзнавчим музеєм було проведено близько 20 заходів у різних закладах і установах. За цей час встигли спробувати чимало нових форм роботи. Ми дуже напружено працювали ці місяці. Дуже. Нас тут розворушили, так сказати, медіа-центр, і ми з ними разом при їх підтримці і під їх, так сказати, керівництвом ми проробили дуже велику роботу.